Павло Скоропадський, генерал Російської імперської армії, останній гетьман України, походив із козацько-старшинського роду Скоропадських, брав участь у російсько-японській та Першій світовій війні. Після більшовицького перевороту 1917 року Скоропадський визнав зверхність УЦР. Скоропадський став командувачем українськими частинами на Правобережжі і наказним отаманом вільного козацтва. 29 квітня 1918 року внаслідок державного перевороту Павло Скоропадський став гетьманом України. Гетьманська держава здобула широке міжнародне визнання, встановивши дипломатичні зв'язки з де-факто 30 країнами світу. Україна досягла певних успіхів у галузі науки, освіти та культури, але через невирішеність аграрного питання, присутність в Україні іноземних військ та відсутність власної боєздатної армії в Україні почалася громадянська війна, яка призвела до краху гетьманату і відновлення УНР. Скоропадський зрікся влади і таємно виїхав до Німеччини, де й помер 1945 року.